Друзья, добрый вечер всем. Находимся на Майдане. Сейчас Рух Нових Сил будет тут устанавливать сцену. Сцену на наше событие, которое запланировано на 12 часов завтра. Якщо ви тут поруч, якщо ви тут десь недалеко, будь ласка, підходьте, підтримуйте нас. Є інформація, що нам цю сцену не буду надавати побудувати, але це нас не зупинить, ми все одно тут будемо знаходитися і намагатися допомогти встановити сцену. Тут бачите, влаштовано, доброго дня, хлопці, да, влаштовано якісь додаткові споруди з закликами, що Крим наш. Я підтримую ці заклики, а я не підтримую, що вони використовуються для того, щоб нам не дати можливість провести наш мирний захід. Ще раз нагадую, що ми знаходимося на Майдані. Зараз тут буде встановлена сцена Руху Нових Сил. І ми повністю будемо готові для нашого заходу, який запланован на завтра на 12. Доброго дня, прокоментуйте, що тут відбувається? Зараз ми зібралися тут, чекаємо, поки почнеться встановлення сцени на завтрашню акцію. Чому забороняють, не знаєте? Яким чином заважається зробити? Я не знаю, поки що якби монтаж сцени не починається. А ви откуда? Місто Бровари. Місто Бровари. Добре, дякую. Будь ласка. Вань, прокоментируй, що зараз відбувається? Буде якийсь... Ти в стрімі? Да, я в стрімі. Ми зараз на Майдані Незалежності знаходимося. У нас подана заявка на проведення заходу 18 березня на Майдані Незалежності. 6 березня ще подавали, ще так? 6 березня подано, вона у Павла Бомбазова, нашого адвоката, зараз знаходиться. Але ви бачите, що зараз на Майдані забудовано знову незрозумілими конструкціями. Причому це у нас достовірна інформація, що це організовано адміністрацією президента. Я козацького рогу. Друзі, вибачаюсь, тут прервалась наша трансляція. Ми знаходимося біля Майдану, тобто на Майдані. Бачимо ці конструкції, вони тут трохи стали більше. Тут дуже багато гарних закликів, але це все побудовано за два дні. За два дні до проведення нашого маршу, нашого зібрання, яке було анонсовано ще три тижні тому назад. Зараз поспілкуємося з людьми, які тут знаходяться, чому вони тут. І що вони думають про ці намагання влади зупинити наш мітинг. Доброго дня. Що тут відбувається зараз? Прокоментуйте, будь ласка. Зараз ми чекаємо приїзд сцени металеві, яку вже подали заявку. Їсти подалі. Чекаємо приїзд сцени. А вже там зібралась поліція, Нацгвардія, автозаки, вже готуються. Готуються, так? До спротиву, так. Я зараз теж запускаю свій стрім, бо є таке передчуття, що зараз буде блокування, арешти, якісь там щось таке буде. Тому треба допомоги, хто там поблизу, приїжджайте, будь ласка, допомагайте. Просто підтримуйте, поспілкуємось, поп'ємо кави, спокійно. Впевнено, але спокійно, без всяких там... Да. А що ви думаєте, вона буде заважати, якщо ми тут сцену побудуємо? Яким чином вона буде заважати цим конструкціям? Якщо збереться, я так сподіваюся, 1020 людей, а вони будуть. Оця конструкція буде заважати просто пересуватися туди сюди. Це так було. Ми хочемо ходити там вільно на Майдані, вільно на Грушевську, не Стуцьку вільно, а зараз ці конструкції стоять як якісь вишки вертухаві, да? таке, як окупований Крим. Крим наш, але він окупований. От окупований Майдан. Друзі, я вибачаюсь, що такий зв'язок зараз на Майдані. Вибачаюсь, що тут воно переривається. Наші
хлопці збираються, прихильники збираються, збираються люди з дуже різних політичних партій і громадських об'єднань, тому що всі хочуть брати участь в завтрашньому нашому мітингу. Так що, будь ласка, якщо ви тут поруч, десь недалеко від Майдану, підходьте, підтримуйте нас, зараз буде встановлена сцена, от, тому що ми вважаємо, що ну, ми не маємо ніяких перешкод, законних перешкод щодо проведення цього мітингу. Ми згідно законодавства повідомили всі відповідні органи о тому, що у нас буде відбуватися. Навіть написали сценарій, що буде відбуватися, і де, коли і як. Так що ми вважаємо, що всі норми законодавства були дотримані. От зараз, якщо ви тут десь поруч, будь ласка, підходьте, ви власноруч побачите, що тут збудовано. Слава Україні!